шоу. Настав дачний сезон, і ми хочемо поговорити на веселу тему – допомога дружини на дачі. Зазвичай допомога дружини найчастіше закінчується звуком «Ой». І чим частіше жінка допомагає чоловіку, тим частіше він згадує її матір. Насправді, найкраща допомога дружини чоловікові – це коли вона не заважає. Дивимось. Вибач, будь ласка. Женечка, давай я тобі допоможу. Дякую, вже допомогла. Вибач. Яна, як я тебе просив тримати драбину? Міцно. Ну, просто мені сусідка подзвонила, а я думала, щось термінове. І що ж таке термінове, вона тобі сказала? Вона спитала, чи на дачі ми, чи ні. Дуже терміново. Ну, вибач, ну це просто випадково. Яна, випадково, якби це один раз трапилось. А чому ти вчора відпустила драбину? Сусідка подзвонила. Як неочікувано. І що ж таке важливого вона тобі вчора сказала? Я не встигла взяти слухавку. Проте я встиг з даху впасти. А чого ти Петровича не попросив, щоб він тобі допоміг? Бо Петрович якусь гидоту випив та опік собі все горло. Лежить, не може піднятись. Сильно боляче було, коли ти впав. Коли впав, не сильно. А ось коли драбина на голову прилетіла, а потім ще й молоток. Вибач. А ти сідай. Сідай. Дякую. Ой, вибач, це, мабуть, я тут залишила. А нащо тобі був потрібен саморіз? А просто подружки приходили з вином, а у нас штопора не було, і ми оцю штуку вставили, так вкручували, потім тягнули. Відкрили. Розбили. А чому ж ви в погребі не взяли домашнє вино? Там на пляшці кришка відкручується. Ну, просто це вино якісь грабіжники випили, а я туди оцтить налила, щоб покарати їх наступного разу. Так ось що Петрович випив. Грабіжник хрінов. Яна, будь ласка, не чіпай мої речі. А якщо береш, клади їх на місце, добре? Добре, зайчику, вибач. Ой, Женя, я... Яна, чесно кажучи, я не хочу з тобою розмовляти і нічого від тебе чути. Ні, я просто хотіла... Яна, будь ласка. Женя! Яна, що так, важко помовчити чи що? Це що таке? Ну, я хотіла тебе попередити, а ти, Яна, закрий рот, Яна, закрий рот. Яна, це що, оце для Петровича? Це отрута для жуків. От скажи мені чесно. Ти мене вбити хочеш? Ні, я просто хотіла допомогти. Яна, ми на дачі, за містом. Сюди швидко не приїде. Тому краще без твоєї допомоги. Я зрозуміла. А можна питання? Яке? А скажи, будь ласка, а коли ти на даху працював, а чому ти викруткою все робив? Шуруповертом було б швидше? Так, було б швидше. Бо хтось, Яна, мій шуруповерт вимив. Не хтось, а посудомийна машинка. Тепер він такий чистенький і блищить. Так, він блищить, він чистенький. Але його викинути треба, бо він не працює. Господи, таке відчуття, що тобі якийсь там шуруповерт важливіше, ніж я. Шуруповерт – ні. А ось електролобзик, бензопила та болгарка дорожче. Ти всі мої інструменти перемила! Ні, я! Посудомийна машинка! Я просто подумала, ну чого я заради одного шуруповерта буду машинку ганяти? Сусіди! Сусіди, привіт! А ти чого приперлась? Могла ж подзвонити. А що це з ним? Не звертай уваги, з драбини впав. А що ти хотіла? У вас є перекис? А що трапилось?
допомагала чоловікові по господарству. Тримала драбину. Він був на ній. Подзвонив мій телефон. Я відволіклась на секундочку. І він чомусь впав. Дивно. Чіп, а це що, твій напарник Дейл чи що? Нема в нас перекису. Все випили. Добре, пошукаю у інших сусідів. Янчик, на зв'язку. На зв'язочку. І не дзвони їй більше. А чого ти на неї кричиш? Вона ж невинна, чого? Ой, Женька, ось перекис. Алло, Вікусь, я знайшла перекис. Ай, Віка, я псу. Один-один. Що кажеш, перекис не потрібно? А що треба? Травматолог? Вікуся, дзвони 103. Так, я зрозумів. Сьогодні, мабуть, такий день. Краще на дах більше не лазити. Зроблю клумбу. О, Женечка, щоб не замазатися. От, я тобі курточку знайшла. Яна, ти що, хочеш, щоб мене знову на вила посадили, чи що? Чого? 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 Я розумію, що на дачу треба щось стареньке одягати. Але ти читала, що ти даєш. Я не хочу знову від сусідів по погрібам ховатися. Так давай я її спалю. Ага, щас. Ти нам ще хату спалиш. Спалиш. Ну, давай я тобі все ж таки допоможу. Ну, зрозумієш, що удвох це ж в два рази швидше. Ну, давай. Дай мені, будь ласка, цвях. Ага. Це шуруп. Це саморіз. Це дюбель. Бачиш, Яна, швидше не виходить. Ось о, цвях. А, ясно. Так. А ти чого над душею стоїш? Я просто подивлюся. Тільки тихо. Женя! Я просто хотіла попередити, щоб ти палець не прибив. Яна, сходи погуляй, га? Стій! Ти не бачила пістолет для скоб? Не можу його знайти, десь був. Може, ти його випала? Ось цей? Оу! Яна! Все це мене дістало. Я викликаю таксі, ти їдеш додому. Де моя куртка? А я її випрала. Як випрала? Вона була брудна. А я її випрала. Яна! Блін! А це що? Це були гроші, Яна. А це була моя біла куртка. Ну, а треба перед тим, як кидати прання, треба перевірити всі кишені. Яна, я не планував її прати. Я просто залишив її в машині. Дякую. Як так виходить, що щоб ти не робила, виходить однаково. Привіт, сусідка. Приймай роботу. А, ну ви яка краса. Клас, дякую, Діма. Ага, гарного дня вам. Бувайте. Яна, а що це таке? Це лебідь для нашої клумби. Я бачу, що це лебідь. Де ти шини взяла для цього лебедя? Там в гаражі валялися старі. Яна, вони не валялись, вони зберігались. Ти ж одного лебедя зробила? А лебеді ж не можуть жити по одному, вони так помруть. А щоб їм було не сумно, я їм зробила сусідів. Дякую.
Дякую. Тобі за таку красу. Я піду купувати нові шини. Так, і ще заодно машину помию. А я вже помила твою машину. Тобто, як помила? Ти що, її втопила в озері? Ну, Женя, що я взагалі дурна, чи що? Я її помила керхером, як ти раніше мив. Тобто, просто помила, не подряпала? Ні. Двигун не мила? Я навіть не знаю, як капот відкривається. Тобто, просто зовні помила, яке... Фу, Яна, ти мене так налякала. Я як уявив, що ти ж така, що можеш і всередині керхером. А там же електроніка. Це ж дешевше машину викинути. Мені не подобається цей сміх. Скажи чесно, ти мила в салоні керхером? Був пил. Твою мать, Яна! Що мені тепер з цим робити? А ми так її на сонечку поставимо, дверцята відкриємо, вона висохне. Тебе треба за це і висушити. Точно, фен. Не чіпай фен, бо мій утопленик згорить. Клас, Яна, дякую тобі, дякую за допомогу. У мене такий настрій, чесно, що хоч втопився би. Давай тобі